АТР продовжує цикл сюжетів про заклади вищої освіти, що нині доступні абітурієнтам з Криму. Отже, одеські вищі навчальні заклади цьогоріч прийматимуть абітурієнтів з Криму на бюджетні місця. Один із перших вишів, який підключився до програми «Крим – це Україна», це Одеський державний аграрний університет. 2 квотні місця за всіма спеціальностями кримчан чекають у Одеському державному аграрному університеті. Абітурієнти з півострова можуть отримати освіту за 11 спеціальностями – економіка, облік та аудит, геодезія, землеустрою, агроінженерія та інші. І це лише для отримання ступеня бакалавр. На получение образовательной степени магистр – это ветмедицина, ветеринарная санитария, гигиена и экспертиза – это выделено 4 места. Но Министерство образования нас убедили, что если будут больше желающих учиться в нашем университете на любой из этих специальностей, бюджетные места обязательно будут выделены. Цьогоріч Одеський державний аграрний університет святкуватиме своє 100-річчя. За роки існування виш випустив сотні тисяч провідних спеціалістів-аграріїв. Сьогодні це найпотужніша кузня кадрів, а минулого року тут стартувала спеціальна програма для випускників з Криму. На базі Одеського державного аграрного університету створений освітній центр «Крим – Україна». Відкрився минулого року трошки запізнення. Ми були включені вже в процесі самої роботи приймальної комісії. Тому ми би хотіли бачити молодь кримчан в стінах нашого університету. База матеріально-технічна у нас достатньо на високому рівні. Аби вступити до вишу, випускникам Криму не потрібно мати паспорт. Вистачить довідки з будь-якого паспортного стола материкової частини України. Не вимагатимуть і результатів ЗНО. Абітурієнти лише складуть екзамени з історії України та української мови. Это не значит, что у них будет какой-то очень уж сложный экзамен. Они сдают это по упрощенной процедуре. И в течение 3-4 дней получат справку о том, что они сдали эти экзамены. И у нас уже сдают только один экзамен. Либо биологию, если это биологическое направление, либо математику, если это техническое, экономическое. И у нас есть одна техническая специальность – агроинженерия. Абітурієнти з Криму не конкуруватимуть з іншими випускниками, тож і прохідний бал для переселенців буде нижчим. На період навчання всім без виключення студентам нададуть місця в гуртожитку. Прийом документів для кримських абітурієнтів на вступ до Одеського державного аграрного університету розпочнеться вже 4 червня і триватиме до 20 липня. Раана Алієва, Заман, АТР.